1938 році Хрущов очолює, як відомо, парторганізацію українську. І Довженко, який умів, він був такою світською людиною, дуже багато говорив, забивав усіх, в тому числі Сталіна чи Хрущова, і завоював його довіру. І він йому сказав, що Никита Сергеевич, посмотрите, Киевская киностудия, ни одного фильма на украинском материале, ни одного фильма на українському язикі. Був Довженко призначений художнім керівником, ну так, це не так це називалось, але суть така. І почалися фільми Богдан Хмельницький, Ігоря Савченка. Кавалерідзе запустився з Довбушем, поїхав знімати, а тут війна. Довженко після Щорса запускається, правда, з запізненням в 41-му році вже з Тарасом Бульбою. Теж війна поламала ці плани. Тобто вихід було повернення в український матеріал. Було якби два Довженка. Довженко цей формальний, публічний, і був Довженко непублічний, який був антикомуністом, який говорив, що фашизм і комунізм – це, наприклад, одне з найм'якших його висловлювань, це те саме. В Москві були дуже добре поінформовані. Вони не довіряли Довженкові через його УНРівське минуле. Як відомо, він був петлюрівцем і не просто був, а він брав участь у придушенні цього більшовицького повстання на Арсеналі, наприклад, в Києві. І коли вийшов Іван, піднялася страшна буря тут в Україні. Його почав критикувати особисто Микола Скрипник, який був тоді наркомом освіти, і не міг вибачити Довженкові оце його минуле, тому що Скрипник при його українізаторських всіх заслугах, він був більшовиком. А цей от якби такий кручений був в УНР, а тепер прийшов до цієї більшовицької влади і такі фільми знімає. Ну, а Іван всіх дуже сильно образив, тому що вони побачили в цьому фільмі «Подвійне дно», і Сталін через тодішнього міністра кінематографії, він просто попередив, вони з Юлією Сонцевою були на Кавказі, і Сталін попередив, щоб він їхав в Москву. І цей кіноміністр йому ще сказав, що ви їдьте поїздом і на зупинках не виходьте. Взагалі, головне доїхати до Москви, а далі буде видно. Чому Сталін його не пускав до України? Тому що він проштрафився, він в Україні в вогні, не виправдав надій. Сталін уже в ньому був впевнений, придворний, по суті, справи кінематографіст. Буде Щорс він правильно зробив. Баланс знайшов національного і загальної, більшовицького, імперського. А тут раптом від цього балансу нічого не залишилося. В Україні в вогні. Діють тільки українці, переживання і трагедія тільки України в фокусі. Сталін, коли прочитав, йому підсунули цю повість. Там був такий Георгій Олександров, який керував пропагандою. І вони прочитали цю кіноповість і сказали, що Довженко вже зовсім з катушок зійшов, зображує українців. І Сталін прямо його запитав, так як так? На цій знаменитій зустрічі в Кремлі, де члени Політбюро, кілька українських письменників. До речі, українські письменники Тичина, Бажан, Корнійчук, Рильський були покликані, зрозуміло для чого, щоб вони побачили і понесли в літературні письменницькі маси, що України вже немає. Як такої, є декорація, ви знаходитесь в декорації, і треба відповідно реагувати на цю нову ситуацію. Тому Сталін запитав, як це може бути, товарищ Довженко, що у вас тільки українці, вам тільки Україна болить, а совєтські люди, всі остальні вам ніщо? Приблизно така логіка. І тому він заборонив йому їхати в Україну працювати. І оце з 44-го року йому було зась. Я в нього знайшов фантастичні речі. Він, наприклад, сказав, що я думаю, що половина цієї війни, тобто війни Другої світової, ведеться довкола України. Я пам'ятаю, тоді я був молодший, коли прочитав це. Я просто був радий, як це може бути? Друга світова війна, він тут Україну.
Але ж тепер ми і сьогодні бачимо, що таке Україна і світ. Довженко в усіх своїх автобіографіях скрізь пише, що я за походженням козак, я козацького роду. Це в радянський час. Він підкреслював, що він, а це означало, що я не покріпачений. Я не був кріпаком, я не був рабом, я не рабський, я не холоп. Не всі, мабуть, розуміли, для чого це він пише тоді, але сьогодні це зрозуміло. Яке місце радянське кіно надавало українцю? Ким мав бути українець в звичайному радянському кіно? От Який Україна, герой? от щоб ті ж самі 30-ті роки, коли кінематограф підпорядковується Москві, відповідно, там верстаються плани, схвалюються сценарії і так далі, то от, ну, типово, скажімо, Іван Пир'єв, російський режисер, який приїздить в Київ і робить фільм «Багата невеста» і «Трактористи». Там українці, це село, колгоспи. Вони в вишиваних навіть, ну не всі там на вишиваних сорочках. Тобто маркер знов-таки, що це селяни. Але поводять разом з тим себе, ну, навіть, по-моєму, і не було фільму українською мовою, тобто фонограми не було. Все знімалося російською мовою, з російськими в основному акторами. Тобто, знов-таки, ніби значок є українця. І от вишиванка в цьому сенсі грає роль такого нагрудного значка. Це українець. Але який вже совєтський. Але в нього більше, окрім цієї вишиванки, і ще якихось там ознак, ну, що він любить борщ, що жінки такі, значить, розкішні, значить, українки, не якісь замучені, замордовані там. Але вся ідеологія – це вже комуністична. Вони ростуть над собою. Українська вишита сорочка входить в гардероб радянської людини, трішки змінюється її смислове навантаження, вже йде зміщення уваги від того, що це національний одяг, як це одяг презентанта, трудівника. І радянська влада підкреслює, що саме з приходом комуністичної влади, влади робітників і селян, може реалізовуватися українське мистецтво в тому числі. Мистецтво було національним за формою, але пролетарським за своїм сенсом. Ось моє враження, що радянська влада намагалася так дещо гібридними такими способами нівелювати оце ідентифікаційне представницьке значення. І що стосується оцих національних таких моментів, то на прикладі Щорса ми можемо це з вами бачити. Сталін був тим, хто порадив Довженку ввести в тканину цього фільму музику українську. І Довженко там навіть похуліганив, він там включив марш УНРівський. Ну, ніхто не знав, що це УНРівський марш, але він його включив в цей фільм, тобто таким трошки похуліганив, значить, ну, це для тих, хто знав, то для тих це було, ну, зрозуміло, що це знак якийсь, він там посилає, якийсь меседж посилає глядачам. Тобто це був великий такий майстер містифікації, пропаганди, але все змінив 1945 рік. Це було дуже цікаво. Під час війни, ви знаєте, що було відроджено, заговорили радіостанції українською мовою, апелювали до предків, до Тараса Григоровича. Ну, коротше, почалася така експлуатація національних почуттів для того, щоб режим захищали з більшим переконанням ці люди. Але в 1945 році Сталін виголосив в Кремлі тост, який увійшов в історію. Це було грандіозне прийняття військових, там, це 45-й рік, перемога і так далі. І він сказав: я піднімаю тост за великий русский народ. І коли він це сказав, все стало на свої місця. Це був сигнал, всі зрозуміли, що ніякого розквіту в якомусь сенсі, в якому ці люди собі уявляли, не буде.